ліва рука у нас виконує роботу ведення зброї. Тобто ліва рука веде. Студенти, інженери, лікарі вчаться правильно тримати зброю. Тренування проводять інструктори бригади «Азов». І потрапити на вишкіл від бойової бригади було непросто. 60 курсантів записалися протягом перших 20 хвилин оголошення набору. А загалом охочих було понад 300. Серед тих, кому пощастило, логопед-дефектолог Катерина. Я знаю, що можуть бути різні обставини, я вірю в перемогу, але я хочу бути готовою до того, що і в такій дівчині, як я, може бути необхідність, як в медику, наприклад. Катерина вже відвідувала тренінги з тактичної медицини, але продовжує вдосконалювати навички. Хочу опанувати все, що можу. Я зможу протестити себе і побачити, на що я здатна в плані фізичних якихось навантажень. Зазвичай навчання у бригаді «Азов» триває 4 тижні. Вишкіл для цивільних – лише кілька годин, але дає можливість опанувати основи. Ми робимо це для того, щоб люди, які досі вагаються, люди, які переживають, які думають, що війна дорівнює смерть, зрозуміли, що дуже багато вирішує підготовка. Просто дати їм якісь базові навички, дати знання. Спілкування з тренерами – частина навчання. Адже всі інструктори – бійці «Азову» з бойовим досвідом. Легендарний медик Хасан пройшов випробовування «Азовсталлю» та полоном. І точно знає, є вміння, які рятують життя. Коли я був у бараці, який підірвали в Оленівці, ми рятували життя хлопців футболками, одягом. І якби ми не знали механізмів, алгоритмів, я вважаю, що більше б хлопців загинуло тоді. Там панували рани і імітували турнікети. Рукою собі не допомагає. Рука висить. Такі вишколи «Азов» проводить по всій країні. Хасан розповідає, найменше його учениці було 16. Але вміння накладати турнікет нині може знадобитися кожному українцю, незалежно від віку та статі. Хоча на одеському тренінгу переважно чоловіки. Є, ми вийшли в минуту, хто не встиг, тот умер. Вчасна зупинена кровотеча, каже інструктор, підвищує шанси пораненого на виживання на 80%. Тож раз за разом курсанти накладають турнікети собі та напарникам, намагаючись зробити рухи автоматичними. У реальному житті, зауважує Хасан, найскладніше – опанувати себе. Паніка. Це паніка, це страх. Страх від побаченого. Страх крові, страх самої рани, крики. Це може вивести з себе, ну, і людина просто розгубиться і не надасть якісної допомоги. Другий напрям вишколу – тактичні навички. Ми підсідаємо на ногах, розподіляємо цю вагу, тобто на обидві. Можете спробувати, ви паралель, підсівши, трохи ширше. Серед курсантів є ті, кому вже доводилося мати справу зі зброєю. Але чимало й тих, хто вперше взяв її до рук. Павло – біолог, в армії не служив. Ніколи не тримав зброю і це вирішив спробувати. Я потримав в руках кулемет і вам скажу, що нелегка ця справа. Нині підтримувати фізичну форму важливо, кажуть інструктори. Можуть бути дуже різні стресові ситуації, де людині буде важко їх переносити. А підготовлена фізично людина є, вона може дуже це добре переносити. То, щоб хлопці тренувалися, займалися собою, не втрачали цей час, особливо молодь. Хоча гарна фізична форма не головне, каже голова рекрутингової служби «Азову». Раніше, аби потрапити до підрозділу, потрібно було пройти суворий відбір, здати складні нормативи. Тепер орієнтири інші. На сьогоднішній день єдиним важливим для нас критерієм є вмотивованість і бажання служити, усвідомлено робити це, розуміючи всі наслідки і можливі варіанти розвитку подій. І вишкіл – один із способів підняти мотивацію, донести, що служба у війську є насамперед свідомим вибором. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.